Айтішників стає все більше, а компанії від стартапів до гігантів так само потребують кваліфікованих кадрів. Адже окрім професійних знань, потрібні ще особисті якості, так звані soft skills, які допоможуть прокласти шлях до успіху, якщо їх правильно використовувати. З вами Анна Пацан, HR-директор Web3 університету Learn to Earn Global. І сьогодні ми поговоримо про головні якості успішного фахівця в IT. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізнавайтесь більше та живіть краще. Звісно, кожна окрема компанія має свої вимоги, свою корпоративну культуру та свої очікування від членів команди. Але є деякі універсальні особисті якості, володіючи якими можна стати топовим працівником. Давайте їх розглянемо. Перша якість – нічого не боятися та знаходити вирішення будь-якого питання. Від найпростіших завдань до глобальних проблем. Стартовий пакет хорошого айтівця – відсутність страху перед труднощами, адаптивність та гнучкість мислення. Друга риса – вміння аналізувати. Хороший айтівець вміє та любить аналізувати і думати логічно. Він завжди знайде просте, красиве та незатратне вирішення будь-якої проблеми. Третє – вміння концентруватися та бути завзятим. В IT є місце творчості, але насамперед це алгоритмізована робота. Потрібно вміти концентруватися, занурюватися в процес із головою, зважаючи на всі деталі і одночасно відстежуючи всю картину загалом. Щоб успішно справлятись з монотонною роботою, потрібні завзяття та терпіння. Далі – комунікабельність та навички презентації. Окрім якісного виконання свого завдання, потрібно ще вміти класно презентувати свою роботу, свої ідеї, вміти аргументувати їх та ефективно взаємодіяти з колегами. Адже робота в вебі – це найчистіше командна історія. Тому уміння слухати та домовлятись вам у поміч. Насправді, особисті характеристики айтівця включають в себе всі ті якості, які цінуються в будь-якій сфері, та яким не навчають у вузах. Навички ведення переговорів, аргументації, міжособистісного спілкування. Якщо ви хочете побудувати карколомну кар'єру, вам варто пам'ятати про людські якості. Товариськість та доброзичливість, ініціативність і креативність, відкритість по відношенню до колег і користувачів. А ще уникати крайнощів – від повної байдужості до перфекціонізму. Адже ледачий не працює, недбалий робить помилки, а перфекціоніст зриває терміни. Успіхів вам у кар'єрі і нехай ваші якості завжди будуть вами помічниками на цьому шляху. З вами була Анна Пацан. До зустрічі у нових випусках.